Ще від минулого року водії, які прямують дорогою по вулиці Танцорова та Шашкевича, змушені об'їжджати тимчасові перешкоди з каналізаційних люків, яких на відрізку 250 метрів налічується аж 27. Як кермувальники, так і пішоходи від цього не в захваті. Адже окрім незручностей, люки створюють аварійно-небезпечні ситуації. Можу сказати не тільки з слів спостерігача, а й з власного досвіду. Машиною їхав і на одному із люків, який найбільше випирає, я чуть не відірвав бампер автомобіля, який коштує на даний час не дешево. Також свідком був події, коли дійсно в машини відірвався бампер, яка мала низьку посадку. Відповідно, так не повинно бути на новій ділянці дороги, яка фактично перероблялася цілий рік. Ні, нова дорога. Дорогу робили не так давно і такі люки зробити. Ну це ж. То що зробиш? То такий проект. Їх не зробиш. В Україні все можливо. Погана дорога, машини б'ються. Люк має бути рівно сплошено з поверхні дороги. У міській раді запевняють, що незручності для водіїв найближчим часом виправлять. На даний час чекаємо тільки сприятливих погодних умов. І в найкоротші терміни, це буквально до тижня часу, ми кинемо верхній шар. І повністю ту ділянку здамо в експлуатацію. Так що всіх, звичайно, прошу вибачення, але в зв'язку з такими погодними умовами трошки нам не дало. Хочемо, щоб зробити верхній шар, вкласти і довговічний, щоб він вже був дійсно так, як має бути. Нагадаємо, на капітальний ремонт доріг у Тернополі виділено близько 40 мільйонів гривень.